Вітаю вас в ефірі програма відзеркалення. Сьогодні ми поговоримо про зовнішні та внутрішні проблеми країни та шляхи їх вирішення. Наш гість Іван Вінник, народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони. Вітаю вас! Іван. Вітаю вас! Ну, отже, ви зараз з візитом у Харкові і розкажіть, будь ласка, мета цього візиту. Дійсно, з робочим візитом, з візитом в питаннях нацбезпеки та оборони, відвідав тільки, що Харківський бронетанковий завод. Це підприємство, якому комітет приділив увагу, ще в 2016 році ми забезпечили замовлення, ми забезпечили державні видатки на забезпечення діяльності підприємства, отримали державні гарантії. І в наступному році отримає замовлень майже на 2 мільярди гривень. Тому, в принципі, тішуся від того, що там сьогодні працює 380 людей. Середній рівень зарплати складає понад 16,5 тисяч гривень офіційної. І з 1 грудня чудова новина знову ж таки для працівників цього підприємства планується підвищення зарплати майже на 50%, а саме до майже 26 тисяч гривень. Зарплата сплачується офіційно, розбудова. Нашої армії вона безумовно грунтується в завантаженнях підприємств оборонно промислового комплексу, тому що це не тільки робить нашу Україну сильною в військовому плані, а й безумовно в економічному в тому числі. Це головний напрямок роботи комітету, але ж, безумовно, маю можливість відвідати регіональні ЗМІ і відповісти на ті питання, які турбують сьогодні суспільство, які запитують мене в Фейсбуці. Тому, власне, маю честь відвідати ваш телеканал. Так, ну я не можу не запитати як секретар з нацбезпеки Калинівка, Балаклія Ічня вибухи на стратегічних сховищах. А що треба робити, зробити, щоб цього більше не було? Власне комітет дав вичерпний перелік рекомендацій ще в 2017 році, після вибухів в Калинівці. В чому їх була суть? Ми пропонували висловити недовіру керівнику генерального штабу. Який несе повну функціональну відповідальність за охорону збереження арсеналів, які знаходяться в системі Збройних сил України, а саме в підрозділі, яка називається служба ТИЛу. І в незалежності, що спричинило вибухи або службова недбалість, або військ... під час несення військової служби недбалість, або диверсія, це все відповідальність керівника Генерального штабу. Ми пропонували терміново почати будувати захищені сховища, тому що, на жаль, в Україні боєприпаси е, зберігалися і частково навіть до сьогодні зберігаються просто неба. А це спадщина від радянського союзу, до якої ми не дбало, до речі, ставилися, тому що це не тільки обороноздатність держави, це і чималі до речі кошти. Якщо щось нам не потрібно, це можна дуже вдало продавати. А, і захищені сховища це той елемент захисту арсеналів, який традиційно використовується у світі, тому що коли боєприпаси знаходяться під землею, навіть якщо детонує одне зі сховищ, умовно на там, тисячу півтори тисячі тонн, інші сховища, які знаходяться поряд, залишаються неураженими. Якщо детонує ракети чи боєприпаси, які зберігаються просто неба в зв'язку з розлітом уламків, детонує і е, вигорає повністю все сховище. В Вичні, яку ми відвідали у 2017 році і визначили цей арсенал як один з найбільш вразливих, і пропонували саме зосередити увагу на цьому об'єкті в першу чергу сил силу Генерального штабу, ми втратили 43 тисячі тонн боєприпасів. Це більше 400 мільйонів доларів у вартості, і це досить серйозний підрив нашої довгострокової обороноздатності. Це сумна подія особисто для мене, тому що ми як комітет попереджали Генеральний штаб про вразливість цього арсеналу. Ми виділили понад 500 мільйонів гривень в бюджеті на 18-й рік коштів на будівництво захищених сховищ і спростили процедуру початку будівництва здачі об'єктів в експлуатацію, щоб уникнути. Різної містобудівної бюрократії, з якою стикається будь-який забудовник, навіть якщо він будує щось на території військової частини. Але коли вибухнеличня, на жаль, змушені були констатувати, що ці гроші були використані тільки на 15%. Тому ми були змушені знову збирати позачерговий комітет Верховної Ради, констатувати ті самі рішення, які давали по ситуації після Калинівки в 2017 році, констатувати їх виконання. Висловлювати знову ж таки недовіру керівнику генерального штабу, так вони попросили нас ще спростити додаткову процедури. Ми спрост... спростимо. Ми дозволимо більш широкому колу, зокрема, і цивільним будівельним компаніям зводити об'єкт на території військової частини. Таким чином запровадимо ефективність і конкуренцію. Традиційно конкуренція призведе до більш вдалого ефективного використання коштів і об'єкти будуть створюватися і зведатися набагато швидше, як тільки ми сховаємо боєприпаси в сховища. Ці інциденти припиняться. Якщо не сховаємо, на жаль, всі наші сховища, які ще залишилися, є вразливими. І це надзвичайна велика загроза нашій національної безпеки в довгостроковій перспективі. Тому додатково 2 мільярди гривень ми зараз пропонуємо виділити в бюджеті на 19-й рік і будемо ретельно вже слідкувати за їх освоєнням. А, скажіть, таке, ну скажіть, чи таке бюджет на 19 рік? Як ще він буде розподілятися, наскільки вам це відомо? Що вже прийнято? Найбільша вразливість бюджету, найбільша критика, яка лунає, і, як, от, і грічно, я її підтримую, це факт того, що 40% дохідної частини бюджету ми скеровуємо на обслуговування нашого держборгу. Це 413 мільярдів гривень. Можете собі уявити, про які кошти йде мова. Це ну, фактично там втричі більше, ніж, наприклад, ми виділяємо в систему Міністерства оборони в Української армії, в сектор безпеки та оборони. Це там. Вдвічі більше, ніж на освіту чи медицину. Тобто це шалені кошти, які виводяться з української економіки, з державного сектору і скеровуються зовнішнім кредитором. Я погоджуюсь, безумовно, категорично, що будь-які борги, в незалежності, коли вони були взяті, потребують уваги та обслуговування. Але, знову ж таки, управління держборгом а, і відсутність цього в уряді Гройсмана це те, що я критикую найбільше. Тому що, наприклад, в 2015 році, коли Україна постала перед потребою фінансувати армію, соціально-економічні видатки, коли у нас такі самі були великі виплати по держборгу, яценюк на посаді прем'єр-міністра, вони реструктуризували зобов'язання. Вони зробили так звані там чотирирічні канікули. Вони вони їм навіть вдалося 3 мільярди доларів списати замінити їх умовними цінними паперами. А, але це це дозволило Україні зробити якісний крок вперед. Профінансувати нашу армію, зробити бодай якісь соціальні віддатки, дещо підвищити пенсію. Сьогодні, на жаль, ми такого ставлення уряду до питання скрутного становища української економіки не бачимо. А водночас, якщо Україна буде продовжувати далі працювати виключно на зовнішніх кредиторів, якщо Україна продовжить розміщувати свої боргові зобов'язання по ціні 9,5% річних, що абсолютно безпрецедентна вартість в світі найвища в світі, тут треба розбиратися, до речі, чому так дорого. А, то ми ніколи не перетворимо Україну в конкурентноспроможного суб'єкта світовій економіці. І тоді, ну, на жаль, всі інші програмні тези на майбутніх там, кандидатів в президенти чи парламентських фракцій, вони, на мій погляд, будуть досить серйозно скомпроментовані перспективою їх реалізації в зв'язку з таким великим борговим навантаженням, яке існує. Безумовно, ми і дали деякі зауваження в, по сектору національної безпеки та оборони. Вони, власне, похідні від факту того, що не вистачає грошей на інші напрямки видатків, в зв'язку з що стільки грошей скоровується зовнішнім кредитором. Ми вимагаємо підняти грошове забезпечення українського військовослужбовця до мінімального рівня 11,5 тисяч гривень. Це принаймні припинить відток професійних кадрів, які сформовані сьогодні в українських Збройних силах. Тому що люди обґрунтовано говорять, що за такої низької зарплати в професії військовослужбовця, грошового забезпечення, їм не цікава професія військовослужбовця, тому що всім треба годувати родини, і тому що і якщо український воїн захищає українську державу, держава так само мусить захищати українського воїна, його родину, його соціальні побутові видатки, потреби тощо, того ми цього поки що не спостерігаємо. 15 мільярдів гривень треба, щоб вирішити це завдання. І якщо воно не буде вирішено, це знову ж таки критичне зауваження діяльності уряду під о, при, очільником, який очолює прем'єр-міністр на сьогодні, ну щодо стосовно пенсій, е, наскільки я знаю, Укрпошта вирішила закрити 7 тисяч відділень. Е, і як пенсіонери будуть отримувати пенсії в областях в селах. Це болюче питання для сільської місцевості. У нас до 60% населення живе в сільській місцевості. Село знаходиться в скрутному стані, і малі села і наявність відділення Укрпошти це якась ознака все ж таки, цивілізації і факту того, що держава дбає за це село і не забула остаточно. Закриття цих 7 тисяч відділень є недопустивим, власним фактом. Чому Укрпошта це робить? Тому що ми. По великому рахунку зробили правильну реформу в частині діяльності Укрпошти. Ми, ми, ми призначили новий професійний менеджмент, який ставить на меті підвищення рівня прибутковості. Ну, власне, про прибутковість ще мова не йде цього державного підприємства, виведення принаймні з, з шалених збутків, які вона має. А, і цей менеджмент, керуючись цими завданнями, які йому поставив уряд, е, намагається е, в своїй діяльності. Залишити тільки ті операції, які приносять прибуток. Доставка пенсії сьогодні є приносить виключно збитки укрпошті, тому що пенсії вартість такої доставки тарифікується як 1,56% від суми пенсії. А враховуючи, що у нас середня пенсія сьогодні в країні менше 2 тисяч гривень, то е Вартість собівартість цієї доставки майже на 50% перевищує той тариф, який пенсійний фонд сплачує у Укрпошті. Саме тому воно знаходиться в збитках. Прем'єр вже сказав, що він не дозволить це зробити, але не сказав, як він не дозволить. Тут, до речі, можуть бути декілька способів. Він може, наприклад. Нормативно розпорядчим рішенням або внесенням змін в статут укрпошти зобов'язати укрпошту і далі отримувати збитки в зв'язку з виконанням цієї важливої соціальної функції. Це буде правильно безумовно по відношенню до пенсіонерів, але неправильно з точки зору нарункової економіки і підготовки цього державного підприємства до приватизації. Ніхто ніколи не буде інвестувати гроші в збиткову компанію. тому, на мій погляд, більш раціональним рішенням було б визначення субсидії з державного бюджету цього державному підприємству на виконання цієї соціальної функції. У нас, до речі, така, такі субсидії, така, такі дотації, підтримка в державному секторі існує, наприклад, по агросектору. Коли українські великі латіфондісти, агрохолдинги, які геть не знаходяться. На межі балансування там збитків чи прибутків а переважно є надзвичайно прибутковими компаніями. Отримують 4 мільярди гривень додаткових дотацій на так званий розвиток тваринництва. Насправді 60% відсотків скеруються на дві компанії, які займаються курятиною виключно. То якраз, на мій погляд, 1 мільярд гривень з тих 4 мільярдів, які скеровуються, і так прибутковим підприємством можна було по якості дотації скерувати в Укрпошту, підняти суму, яка буде сплачуватися державою за доставку пенсії, щоб і забезпечити і прибутковість Укрпошти з одного боку, і забезпечити виконання цієї функції. Є безумовно, третій варіант він найбільш привабливий для українських пенсіонерів. Можна підняти. Середній уровень пенсії до рівня 3200 гривень, і тоді 1,56% вартості якраз вистачить на покриття собі вартості доставки. Але цей варіант, який, безумовно, найбільш цікавий, напевно, українським пенсіонерам, навряд чи буде реалізований урядом Гройсмана. Ну, в Україні є не тільки зовнішні вороги, а й багато внутрішніх проблем. І одна з них це підвищення цін на газ. Чому, на вашу думку, уряд виніс це геноцидне рішення і чи є шляхи подолання? Давайте розберемося по порядку. Це правда, що саме МВФ вимагає піднімати ціни на газ. Чому МВФ вимагає? Тому що ринок про газу працює непрозоро. В чому суть непрозорості ринку функціонування а, природнього газу? В тому, що 100% газу в Україні контролює компанія НАК «Нафтогаз Україна. Тобто він, ці 100% складається з 50% газу українського видобутку і 50% імпортованого газу. А, але НАК «Нафтогаз Україна згідно закону не має право продавати газ ані населенню, ані комерційним структурам за окремим невеликим виключенням. А, газ населенню, газ по підприємствам в області продають приватні облгази. На Харківщині це, вочевидь, Харківгаз, а це приватне підприємство. І всі лічильники, які воно або зобов'язує, або встановлює на пункті споживання, це або квартира, або велике комерційне підприємство. Вони обліковуються в облгазі і є комерційною таємницею цього облгазу. У нас існує два тарифи. До 1 листопада існувала ціна 6 гривень 97 копійок для населення і біля 13 гривень ринкова комерційна ціна. Тому облгази, викривляючи баланс споживання в області, умовно звітуючи, що нібито 90% газу на Харківщині спожито громадянами України, домогосподарствами, отримують рахунок від НАК Нафтогазу з розрахунку ціни 6,97 Насправді. 65% газу на Харківщині споживається комерційними структурами та підприємствами, і виставляють рахунки облгази по 13 гривень, але не звітують про це, а говорять, що більша частина газу спожита населенням. Таким чином, зв'язку з викривленням реального балансу споживання, зв'язку з різницею в 6 гривень в цих тарифах, з бюджету державного НАК Нафтогазу розкладається десятки мільярдів гривень на рік. Зв'язку з цим баланс Нафтогазу є збитковим. В зв'язку з цим дивіденди за відсутністю прибутку не перераховуються в державний бюджет, В зв'язку з цим податок на прибуток є, має від'ємне значення у НАК Нафтогазу України. Це всю ситуацію бачить Міжнародний валютний фонд. І він каже: якщо Україна не може створити єдину базу споживачів газу, якщо в зв'язку з відсутністю цієї інформації в державних структурах, в Кабміні, в НАК «Нафтогазі», в зв'язку з тим, що. Внаслідок викривлення реального балансу споживання в області та різниці в тарифах розкладається десятки мільярдів гривень, які не йдуть в бюджет. Якщо ви не можете зобов'язати облгази передати цю інформацію, тоді піднімайте мінімальну низьку ціну для населення до рівня комерційної ціни, щоб викривляй не викривляй збитків це державі не приносило. Я це називаю примітивною державною політикою. До речі, не можна перекладати примітивність державної політики на плечі звичайних громадян. Розуміючи цю проблему, ми з колегами зареєстрували законопроект 6931 приму, який ще два роки тому з'явився в парламенті. Ми щонайменше 25 разів намагалися його проголосувати. Нам завжди не вистачало 2, 10, і 12 голосів, які не давали так звані опозиційні фракції парламенту, які гарно виступають за. Низьку ціну на газ для населення, але насправді їхня опозиційність фінансується олігархом Фірташем, який в свою чергу контролює більше 75% всіх газзбутів в Україні. Тому вирішення цього питання надзвичайно просте. Треба створити базу даних споживачів газу. Треба дати інформацію НАК Нафтогазу і Кабміну. З приводу персонального складу окремого взятих областей, скільки громадян, скільки підприємств, і тоді по окремих категоріях споживачів в даному випадку по громадянах можна виконати вимогу статті 13 конституції про те, що газ українського видобутку, надару український є власністю українського народу. і НАК Нафтогаз України з балансу газу видобутого в Україні компанії Укргазвидобування в їхньому складі може давати адресну пільгову ціну окремим категоріям. Але для цього спочатку треба знати адреси, як створення цієї бази даних є ключ для справедливої ціни на газ. Всі інші політики, які говорять, що то, беріть умовно, мене я там два з половиною рази зменшу ціну на газ. Я їм не вірю особисто, тому що поки що пільгові ціни надавати незрозуміло кому. А якщо залишити просто систему диверсифікації, як вона працює зараз, чи працювала багато років тому. То Міжнародний валютний фонд обґрунтовано скаже: Колеги, ну, а як ми будемо далі дозволяти по 100 мільярдів гривень на рік красти приватним структурам? Якщо, якщо ви до цього відноситеся толерантно, то не треба просити Міжнародний валютний фонд допомагати вадам грошима. Ну, ви вважаєте це реальним? От за який відрізок часу можна зробити ці списки? Я, е після того, як Україні стало відомо, що уряд Гройсмана вирішив йти шляхом. Примітивним, як я його називаю, підняти ціну на, ціну на газ для населення, щоб фірте умовно кажучи, міг продовжувати красти. Я звернувся з листом до спікера Верховної Ради та з вимогою негайно, невідкладно поставити цей законопроект на чергове голосування. Я звернувся до фракції парламенту публічно, навіть отримав обіцянку від співголови фракції відродження Віктора Бондаря, що вона підтримає цей проект до речі. То власне, можливо, ми нарахуємо все ж таки голоси на наступному пленарному тижні. І тоді, впродовж, я думаю, короткого періоду часу назвемо там умовно три місяці. Ми створимо цю базу даних. І тоді спільно з Нафтогазом, спільно з Кабміном, якщо є на те політична воля, я так розумію, вона є. Ми можемо і проголосувати постанову Верховної Ради про звернення до міжнародного валютного фонду, сказати: дивіться, ринок прозоро, прозоро. Є українська конституція, яку ми поважаємо зобов'язані виконувати. і газ українського видобутку, звернемося до України, щоб вони оприлюднили свою собі вартість, визначимо граничний. Рівень прибутку у складі ціни на газ українського водобутку прибуток мусить якийсь бути, тому що їм вже треба далі робити свердловини, розвідку тощо. І це все зробимо публічним, і тоді буде справедливо по відношенню до населення, коли вони будуть бачити всі ці цифри і зможуть адресно укладати договора з представництвом НАК Нафтогазу і отримувати вже газ по пільгових тарифах, а облгази будуть отримувати виключно компенсацію вартості транспортування такого пільгового газу вже по домогосподарству. Так, дякую. А ну існує наразі ще одна проблема, так би мовити, євробляхи це користування нерозмитними авто. Наскільки я знаю, у вас є якесь вирішення цієї проблеми. Євробляхами ми називаємо авто на іноземні реєстрації, які ввезення на митну територію в режимі або тимчасового ввезення, або транзиту, і... але де факто. Ці автомобілі знаходяться в повноцінному користуванні громадянами України на митній території. Це безумовно порушення митних правил. А, і якщо ми це дозволяємо на тимчасовій основі, в будь-якому папку, в довгостроковій перспективі, це питання потребує якогось законодавчого врегулювання. А, які пропозиції наразі існують? Пропозиція, яка знаходиться в Верховній Раді, пройшла перше читання. Це пропозиція дати право розмитнити. Ці авто, які з порушенням митних правил сьогодні знаходяться на території України. А, і тут дискусія ведеться з приводу вартості цього розмитнення. І тут я не можу не згадати про загальну статистику. У нас насправді в Україні більше 10 мільйонів офіційно використованих транспортних засобів, з яких 1 мільйон умовно офіційно використовуваних це так звані євробляхи. Тобто 90% населення сплатило всі платежі акцизи. Ми та ПДВ в бюджети користуються цінозареєстровано автомобілем, під час реєстрації якого був справлений ще пенсійний фонд, до речі, і військовий збір навіть. А, а ще 10% населення не сплатили жодних платежів в бюджет, але користуються українською інфраструктурою, користуються транспортними засобами. Я розумію, що, напевно, він не від хорошого життя вони пішли на це свідоме порушення, і з розумінням цієї позиції треба шукати рішення. Щодо суми вартості розмитнення, тут є очевидний конфлікт інтересів, тому що власник євробляхи хоче, щоб вартість цього розмитнення була якнайменша. А держава зі свого боку мусить дотримуватися принципу соціальної справедливості з повагою, ставлячись до тих 90% населення, які офіційно сплатили всі платежі. І цей конфлікт інтересів, на мій погляд, досить складно вирішити. Незрозуміло, які аргументи кожної сторін варто враховувати. То я пропонував би інше рішення, яке виходить з огляду на наше прагнення на бути членство в Європейському Союзі. Нам не треба обмежувати можливість українським громадянам користуватися. Автомобілями з іноземною реєстрацією, європейською реєстрацією. Єдине, що нам треба зробити, якщо людина не хоче користуватися автомобілем, а хоче користуватися євробляхою, треба встановити щорічний платіж за користування українською транспортною інфраструктурою. Це так зроблено, до речі, і в Німеччині, і в Молдові. Ти без проблем можеш виїхати в Німеччину на автомобілі з українською реєстрацією користуватися місцевими автобанами, сплачуючи виключно якийсь, якийсь тариф за проїзд цими дорогами. Така система працює, до речі, в Молдові. Ти купуєш так звану віньєтку, вішаєш собі на лобове скло, і або вона купується на термін, або на кілометраж, і ти без проблем користуєшся транспортною інфраструктурою. А в Україні напевно ця вартість могла б знаходитися в межах від 200 до 400 доларів на рік. На рік фактично це тотожна сума, ті, яку сьогодні сплачує власники Євробляхи за користування так званим мулом особою, яка вийде за кордон, поставить там печатку, заїде назад. Або умовно якісь там хабарі, які треба сплатити якимось службам, щоб умовно такий виїзд був зареєстрований. А це б, до речі, дало до 10 мільярдів гривень надходжень щорічно в бюджет України, які б можна було цільово використати для ремонту і будівництва українських доріг. І це питання було б збалансовано вирішено. І власнику євробляхів ніяких проблем в довгостроковій перспективі не передбачалося. То зараз, знаєте, там лякають, що будуть там конфісковувати ці автомобілі, чи заборонять їм користуватися. Це теж неправильний шлях. І буде чесно по відношенню до тих 9 мільйонів, які офіційно розмитнили авто. Хочеш розмитнене авто, будь ласка, сплати всі платежі, будеш це його власником. Хочеш користуватися авто, яке там зареєстровано на якійсь фірмі в Польщі чи Литві, а ти там нібито найманий працівник, ми до цього теж будемо толерантно ставитися, допоки ти будеш сплачувати за користування інфраструктурою. Оце мій шлях, який я пропоную. Подивимось, чи буде Верховна Рада приймати подібне рішення. Хотіла б ще запитати щодо інтеграції, практичної інтеграції України в НАТО. Чи це буде відповідати стовідсотково національним інтересам, і чи буде це запорукою національної безпеки? Ну, загалом ті 26 країн, які сьогодні є в блоці НАТО, вони користуються набагато вищим рівнем безпеки ніж ті країни, які не входять в цей безпековий блок. Ну, до прикладу, взяти, хоча б країни Балтії чи Польща, яка так само зараз бачить ризики в зв'язку з російською агресією, але вона ці країни не витрачають по 5 6 чи 10 відсотків ВВП свого на розбудову свого власного сектору безпеки. Вони витрачають всього на всього як це вимагається. Статутними документами НАТО, а НАТО зі свого боку реалізує всі заходи на підсилення обороноздатності, обороноспроможності цих держав, тому що таке НАТО? НАТО з точки зору оборонної безпеки, це з одного боку гарантування довгострокової незалежності територіальної цілісності від будь-яких агресивних проявів. на штат того, що сьогодні Росія влаштувала по відношенню до України, а тому, що згідно Статті п'ятої статуту НАТО мова йде про те, що напад на одного з членів вважається нападом на всіх, а і відповідно всі члени зобов'язані будуть захищати того, навіть найменшу країну, на яку яка зазнала там якоїсь форми збройної агресії. Ну і щодо видатків, знову ж таки, зараз Україна витрачає понад 5% ВВП на сектор безпеки та оборони. А, і якщо ми набудемо членство в НАТО. Це дозволить нам принаймні 3% заощадити і скерувати куди завгодно на українські дороги, освіту, медицину тощо. Тобто, це є шлях як розбудови безпекового сектору, так і зменшення державних видатків сектор безпеки і оборони, диверсифікації в інші сектора економіки. Тому я є прихильником вступу України в НАТО. Я був головним доповідачем і фактично розробником від комітету Верховної Ради змін до закону. Поданого президентом про національну безпеку, які ми погодили повністю з офісом НАТО в Україні, з посольствами Сполучених Штатів Америки, з посольствами Європейського Союзу. Це дозволяє нам стверджувати, що ми маємо право як держава очікувати в середньостроковій перспективі інтеграцію в НАТО, і це нам дозволить спокійно дивитися в майбутнє, на мій погляд. О, дякую, ну в нас же залишається одна хвилинка, і я хотіла запитати вас таке: один із видавців запропонував, щоб привернути увагу до книги, запитувати у політиків, що вони читають. Отже, хотіла запитати, що ви читаєте і чи є взагалі у вас час на читання? Час на читання завжди є. Я порадив би, до речі, особливо перед майбутніми виборами, які відбудуться в наступному році, детально ознайомитися з твором Насіма Талєба Чорний лебідь». Тому що такі неочікувані випадки, описані в цій книзі, вони можуть змінювати хід історії. І якщо говорити про нашу різнобарвні е, політичні кампанії, які зараз тривають, і кандидатів з їхніми ідеями, які з які вони просувають, у ці випадки чорних лебедів можуть суттєво вплинути на кінцевий результат виборчих кампаній, то мені здається, українському виборцю, який цікавиться політикою, доречно цей, цю працю прочитати і ознайомитися. До речі, ви хочете балотуватися на пост президента? Я напевно належу до тієї радикальної меншості депутатів Верховної Ради, які не збираються балотуватися на посаду президента в наступному році. Хоча в дитинстві я мріяв потрапити на цю почесну першу посаду в державі. Водночас треба чітко розуміти, чи ти готовий присвятити повністю своє життя. Роботі на цій посаді, чи ти маєш команду, чи ти маєш розуміння, що робити на цій посаді. Напевно, якщо я колись відчую, що я можу бути здатний гідно представляти Україну на цій посаді, я буду балотуватися. тому що поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Але точно не в 19-му році. Дякую вам. А я нагадаю нашим глядачам наш гість сьогодні. Це Іван Вінник, народний депутат України, секретар комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони. Ви дивилися програму відзеркалення. На все добре. До побачення. Дякую, Дякую вам до бачення.